Раніше у дитячому садочку номер 40, що у Черкасах, завжди було весело та гамірно. Он в тому приміщенні навіть був дитячий басейн. Тут діти плавали, оздоровлювалися та займалися спортом. Але усе це було 7 років тому. А тоді, з невідомих причин, скаржиться мати-дошкільняти, дитячий садочок зачинили. Тут колись раніше існував дитячий садочок номер 40. Рішенням кого, чого невідомо, принаймні тим людям, які були опитані з приводу цього, невідомо, в зв'язку з чим даний навчальний дошкільний учбовий заклад був закритий. Ще у 1990 році дитячий садочок розформували і передали на баланс школи номер 33. Це було зумовлено потребою розвантажити навчальний процес. На той час школа працювала у 2 зміни. Останніми роками кількість учнів зменшилася і потреба у додаткових шкільних приміщеннях зникла. Коли зменшилась кількість учнів у нашій школі, ми вимушені були перейти сюди повністю, і цей дитячий садок залишиться в нас на балансі. Фінансування абсолютно ніякого не було. Штат для утримування був на протязі 3-4 років, якщо я не помиляюся, ще залишались сторожі, а всі приміщення передавались під оренду. Анастасія Мельниченко дивується, чому у той час, як батьки бідкаються, що їм нікуди прилаштувати свою малечу, на території дитячого садочку працює перукарня та пенсійний фонд. Чомусь міська влада тут вирішила розмістити пенсійний фонд. Хоча пенсійний фонд знаходився в ДСААФі, як нам відомо. Чому він оттуда переїхав сюди, наразі також невідомо. Крім того, скаржаться батьки, приміщення стало притулком для безхатченків. А ті приміщення, яким не знайшли застосування, стали перетворюватися на руїну. Ось викрешилася цегла, ось вибите вікно. Тут завжди відбуваються якісь лайки, сварки, бійки, наркомани. Діти бояться тут гуляти. Тут стає все менше і менше і кирпичів, і забору, і ось вікна. Ну, все воно приходить в такий стан, який вже наразі відновити дуже буде дуже складно. В Черкаському мікрорайоні Митниця є ще садочок номер 90 – Весняночка. Батьки скаржаться, віддати дитину у цей садочок просто нереально, тому що його групи переповнені. Водимо в 90-й садик, але там просто, ну, ми туди єлі попали, бо дуже мало місто було. Тобто ще дуже багато тут діток, які б теж хотіли водити, але нема коротше, місто. То добре було, звісно, якби тут крився. У мікрорайоні Митниця, як бачимо, будівництво триває повним ходом. Отже, кількість малюків тут явно збільшиться. І один єдиний садочок цього мікрорайону навряд чи зможе прийняти усіх охочих. На території нашого мікрорайону будується нових 4 багатоповерхівки. Мало того, що багатоповерхівки, багатопід'їзні поверхівки. Як нам відомо, це сімейний, який зараз дуже прорекламований, який будується на березі Дніпра. Це буде 4 під'їзди, 14-поверховий будинок. І наразі ще будується 3 будинки, також багатоповерхових і багатопід'їзних. То давайте ми уявимо і намалюємо таку картину, що дозволити собі купити квартиру в новобудові може тільки молода сім'я. У молодої сім'ї з часом, звичайно, з'являться діти. Пані Анастасія вирішила не чекати, допоки у місцевої влади дійдуть руки до їхньої проблеми. І за власної ініціативи зібрала підписи батьків, які вимагають відновлення садочка. Міський голова дав позитивну відповідь, каже жінка. Програмою передбачено відновлення роботи раніше ліквідованого дошкільного закладу номер 40, наразі в якому ми знаходимося, по вулиці Припортовій, раніше була Героїв Сталінграду, який за проектною потужністю був розрахований на 260 дітей. В результаті відновлення роботи даного закладу близько 300 дітей віком від 2 до 6 років зможуть отримати місця у дитячому садочку. Міським головою було дано доручення директору департаменту освіти і гуманітарної політики Волошину для того, щоб він створив комісію, яка б дослідила дане питання. Питання стосовно, наскільки зруйноване дане приміщення, скільки необхідно буде коштів, хто буде створювати проєктну кошторисну документацію і так далі, і тому подібне. Отримати відповіді на питання, чи створено необхідну комісію та коли дитячий заклад номер 40 відчинить свої двері для малюків, ми вирішили у очільника департаменту освіти та гуманітарної політики.
Юридично, як такої комісії, не створено. Достатньо того, що ми це питання підняли на рівні департаменту, з міським головою, з депутатським корпусом. Навіть сьогодні я підписав документи, тобто інформацію на депутатський корпус, для того, щоб депутати були ознайомлені, що є така проблема, що є потреба відродження цього садочку. Цю інформацію я навіть сьогодні підписував себе на робочому місці. Ігор Волошин запевняє, про проблему браку місць у дошкільних закладах митниці знає. Над вирішенням цієї проблеми працюють. Про ситуацію, яка виникла на мікрорайоні митниці щодо потреби появи нового садочку, я знаю, тримаю цю проблему на контролі. Щодо його відновлення цього садочку, ми вивчали питання. На сьогодні ця сума становить більше 8 мільйонів гривень для відновлення цього садочку. Але ми сьогодні хочемо переконати депутатський корпус і виконавчий комітет про те, що справді є потреба в цьому мікрорайоні, побудова нового садочка або ремонт зазначеного, про що йде мова. Пан Волошин пояснює, садок номер 40 припинив функціонувати, бо решта садочків на митниці цілком задовольняла потребу у дитячих місцях. А зараз, погоджується він, ситуація змінилася. Так як зростає будівництво в цьому мікрорайоні митниці, зростає кількість діток, і сім'ї нові там починають проживати, таким чином зростає потреба в нових садочках, в нових групах. Тобто певний період було, коли не було потреби в садочку, тепер з'явилася ця потреба. Все дуже просто. Прямої відповіді на питання, коли ж буде відновлена робота дитячого закладу, ми не отримали. Стосовно цього пан Волошин висловив своє припущення. Найкраще те, що я бачу. Очевидно, що можна було б добре, якби в наступному році ці роботи розпочалися. Ще однією проблемою, кажуть батьки, є незадовільний стан футбольних полів. Ось на цьому футбольному полі ями та вибоїни, а діти ж залюбки грають тут у футбол. Батьки хвилюються, що вони можуть отримати численні травми. Футбольне поле потребує негайного оновлення, кажуть батьки. Поле повністю, воно вже не рівне, вже діти витоптали, вже воно витоптане, там вже такий ров получився. А інше поле ще більше використовується для вигулу собак. Тому, можливо, або за допомогою місцевої влади, або за допомогою, якщо міський голова обіцяв виділити на школу кошти, як ми чули в минулому році, може по мільйону, то можливо скерувати якось так, ну, ціленаправлено скерувати ці кошти на відновлення даних футбольних полів. Батьки хвилюються недаремно. Чемпіон України з футболу Євген Борисюк згадує свою історію. На цьому полі свого часу він отримав тяжку травму. Стверджує, таких як він не бракує. У мене тут случилась травма на цьому полі. У 2005 році був перелом позвонка. От у нас були і інші тут травми, і переломи були і ног, і ключиці тут ламали ребята. От. Дуже жаль, що пройшло стільки часу, вже більше 10 років пройшло, а до сих пор поле залишилось в такому ж стані, навіть ще хуже. Вчитель 33-ї школи згадує, як у 2005 році зі своїми друзями завозив землю на це поле, аби створити дітям хоч якісь умови для фізичного розвитку. Зауважує, відтоді поле не оновлювалось. Треба класти штучне поле, яке буде відповідати на сьогоднішній день європейським стандартам і буде давати можливість дітям займатися без травм і з якимись досягненнями. Досягнення, звичайно, будуть, тому що навіть на цьому полі в 2004 році вихованці цієї школи і школи Олімпійського резерву стали чемпіонами України з футболу. На всякий випадок це не так все просто зробити. В 2007 це досягнення було повторено, але на сьогоднішній день матеріальна база в усіх містах України настільки зростає, настільки вона полі, що ми відстаємо. Це ганьба для митниці мати такий кусок землі, території, яка не обробляється з метою удосконалення дитячої майстерності в футболі. Ігор Волошин запевняє, питання розвитку фізичної культури і спорту тримає у полі свого зору. Каже, як тільки дирекція 33-ї школи звернеться до департаменту із відповідним запитом, у стінах Черкаської міської ради відреагують зразу ж належним чином. Щодо школи номер 33, як тільки ми отримуємо заявку від директора школи, звернення від нього, лист на департамент, ми цю пропозицію внесемо в наступному вже календарному році до депутатського корпусу. Якщо депутатський корпус підтримує, ми з великим задоволенням відкриємо там чи відбудуємо нове футбольне поле.
свою чергу директор 33-ї школи обіцяє, в найкоротші терміни звернеться з проханням відновити футбольні поля до Черкаської міської ради. Я гарантую і тим мамам, і тим батькам, які не зверталися, всім нашим учням, що сьогодні буде таке звернення написано в департамент освіти і гуманітарної політики особисто мною, радою школи, рада підпишеться, і голова ради школи, і голова або президент нашої школи. Чи відкриє цей садочок коли-небудь двері для малюків? І чи будуть оновлені футбольні поля, що знаходяться на території 33-ї школи? Ми поінформуємо вас у наступних випусках програми «Реформи у дії».